Вогонь охопив дві бази відпочинку, кафе, пошкодив будівлю аптеки і ще декілька будівель у затоці. За словами пожежників, які прибули на місце вночі, палали 6 дерев'яних будівель на базах відпочинку «Граніт» і «Атлантида». Загальна площа пожежі 500 метрів квадратних. За попередньою інформацією, є один постраждалий. Чоловік отруївся продуктами горіння, але відмовився від допомоги лікарів. Причини та збитки пожежі поки невідомі, але місцеві жителі впевнені – підпал – це звичайна справа для затоки.